И обід в нас сьогодні буде святковий. А сьогодні свято яке? Правильно, День водія. Що у нас? Саме свіже, бікон, свинина, серденька копчена, м'ясо відварне і трошки ковбаски зі сніданку лишилось. Так, морковинка, цибулька. Разом, що це у нас вийде? Правильно, солянка. Тут також курочка відварна, це буде у нас на салатик, салат буде, не знаю, з персиками, з кукурузою, щось придумаю ще. На другу страву я ще не придумав, ще поки буду зараз обжарювати на соляночку, обдумано. Напевно буде якась каша, хоча нам сьогодні місцеві казали, що хочуть зробити сюрприз. Сюрприз, не знаю, вдасться їм чи ні. Ну, про це згодом все розкажу. Добре, пекла лужу, так, у нас повірніта, хороша, густая, м'ясная, картошка присутствує теж. Ноги робимо солянку з картошки, чому я предпочитаю ще без? Ну, десь йде сир, так, перчик. Без, чому? Тому що це ще буде солянка м'ясная, такі там повши. Ми ще тут цибулька, морковка, ну і картошка, так, прекрасний острий. Так, все, є? Є, є. Ну, все, а є, саме основне, це соль. Соль теж йде. Там ручки є зелені? Надо пошить чуть-чуть. Вот сюда, так все. Это есть? Это есть. Компот уже сварили. Компот уже готовый. Еще компот. Солянка есть. Следующий у нас будет что? Правильно. Я сам не знаю, что. Салат и второй блюдо. Вот же, что мы маем. Сюда пришли. Так, первая страва. Солянка мясная сбирна. Присутня. Другая страва. Каша гречана. Ой, это файно розсипчати. З м'ясною підливою. Підлива зараз дотушиться ще трошечки. Так, вже присутня. Далі нам туди. Салат з кукурудзою, персиком, перець червоний, цибулька зелена, курочка відварна. Є, присутня. Майонеза не йшов одну пачку. Якщо ви уважні на попередньому відео, на доставці там був майонез. Це от він. Так як я казав, молочко і майонези нам не привезли. Ми самі купляли за свої. Так. Чесночок, цибулька. Думав порізати авокадо. Так, авокадо. Але воно тверде, аж хрустить. Навіть не гнеться. Так що не ріжу, будуть їсти яблучко. Яблучко у нас є хороше, вчора принесли. Ну, все. Отже, обід у нас готовий. По часу... Отже, буду. Півчаса. І всі сходяться, будуть штурмувати кухню. Давай, підходь.